Дівчина понять, 3 мільйони на мокрі дошки та нова стрілянина. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми наші журналісти розкажуть про таке. Порожні декларації. Що насправді криється за заявами влади про чесність та сприяння бізнесу в Мукачеві, міська влада намагається накапустити орендарю кінотеатру «Перемога». Рукописи не горять. 3 мільйони на мокрі дошки та вигадані проекти. Те, що намалювали та що зробили у фестивальних будиночках. Знову стріляли. Жертви криміналу. Виселяють. Як захоплюють станцію юнатів у Міжгір'ї. Гори звісно на фінансування. Суд як механізм впливу. Новий тариф. Скільки платити за електрику. Закарпаття фруктове. Вирощування яблук дорівнює здоров'я. А також про те, як місцеві громади показують, що можуть зробити для благоустрою. З чого почався новий навчальний рік, про гучні заяви політиків та чому закарпатці мріють поїхати в Америцький край. Далі про все у подробицях. Нещодавно на одному з інтернет-ресурсів була оприлюднена цікава інформація – хто і скільки платить за оренду комунальної власності. Мотиви статті нібито переслідують благі наміри показати, хто і скільки сплачує бюджет міста Мукачева за оренду комунального майна. І все б добре, якби не підміна понять та перекручування фактів, справжня мета яких – ще один метод тиску на орендарів кінотеатру «Перемога». Отже, що насправді ховається за гарним текстом та нібито правдивими цифрами – дивіться далі. Скільки платить у Мукачеві за оренду комунального майна? Така стаття з'явилася днями на одному із сайтів інформаторів міської влади. Головна топ-новина у цій статті – порівняння вартості квадратного метру оренди кінотеатру приватним підприємцям та МТС. У статті написано, що за оренду трохи більше 10 квадратних метрів на площі Миру 3-2 МТС Україна платить місту 4920 гривень у місяць, тобто майже 500 гривень за квадратний метр. Що цікаво, дані наведені у таблиці нижче, аж занадто відрізняються від того, що написано у статті. Очевидно, свідомо, у сподіванні, що ніхто не зверне уваги на цифри, наведені у таблиці, площа, яку орендує МТС, була дивним чином зменшена на 250 метрів квадратних. Фактичну вартість у 19 гривень за квадрат для МТС розчерком пера перетворили на 500 гривень. Замість 270 квадратів казали 10. Площа кінотеатру «Перемога» – 1416 квадратних метрів. Згідно з проектною документацією, затвердженою відповідними структурами, площа кінозалу 473,5 метри квадратні, площа кафе 35,8 метрів квадратних, підсобна площа кафе 4,9 метри квадратних, загалом близько 500 квадратних метрів, все інше майже 1000 квадратів підсобні приміщення. Про це у статті так само замовчали, не згадавши, що доводиться платити оренду за всю площу кінотеатру, з якої, нагадаємо, переважна частина – підсобні та підвальні приміщення. І щодо так званої порівняльної таблиці, МТС не інвестував копійки у розвиток та утримання кінотеатру. На відміну від орендаря, який вклав кошти, підтверджені актами виконаних робіт. У той же час, чи коректно порівнювати прибутки будь-якого кінотеатру України з надприбутками загальнонаціонального мобільного оператора, як у цьому випадку, коли його порівнюють із приватним підприємцем – орендарем кінотеатру. Чи коректно це робити – питання інше. І щодо прозорості роботи та декларації міської влади, або ж про те, як слова розходяться з ділом у місті номер один. Мерія при кожній нагоді розповідає про задовільну наповнюваність бюджету міста. Мовляв, на відміну від інших міст області, в Мукачеві з цим все чудово. Неймовірні плани по виконанню та перевиконанню. У той же час, згідно з таблицею про оренду комунального майна, оприлюдненою міською владою, 90% комунальної власності здається по ціні 1 гривні у рік. І не факт, що на площах, які здаються за 1 гривню, ніхто не отримує прибутки. Ну і в тому ж таки кінотеатрі міською владою за 1 гривню у рік певна площа здається в оренду особам, близьким до одного із заступників міського голови. Тиск з боку міської влади на орендарів та спробу паралізувати роботу кінотеатру – факт уже доведений. Але чомусь представники влади сором'язливо замовчують той факт, що на утримання будівлі кінотеатру, до слова пам'ятки архітектури місцевого значення, у належному стані міською владою не витрачається жодної копійки з міського бюджету. Кінотеатр працює як об'єкт соціальної інфраструктури. Вартість квитка тут набагато нижча від вартості квитків порівняно з іншими містами України. У кінотеатрі створені робочі місця, справно сплачуються податки у міський бюджет, величезні суми йдуть на оплату
комунальних витрат, у тому числі і на рахунки міських комунальних підприємств. За рахунок здійснення підприємницької діяльності від отриманих, на думку влади, надприбутків, здійснюється поточний ремонт будівлі, даху та інших підсобних та підвальних приміщень, необхідних робіт, пов'язаних з функціонуванням закладу. І про те, що саме зусиллями підприємців у належному стані утримується пам'ятка архітектури, схоже, у теперішній міській владі теж нікого не цікавить. У кінотеатрі зроблений капітальний ремонт, встановлене устаткування, яке дозволяє утримувати його в теперішньому стані, встановлені системи опалення, водовідведення, кондиціонування, зроблені капітальні ремонти, у тому числі і підвальних та підсобних приміщень. Історична споруда збережена як пам'ятка архітектури місцевого значення, уникла руйнування. Нагадаємо, на це все не витрачається жодної копійки з міського бюджету. Попередня влада міста з тодішнім депутатським корпусом, реально оцінивши витрати, необхідні для відновлення роботи кінотеатру, який на той час знаходився у жахливому стані, надала гарантії інвестору згідно загальноприйнятих норм. Ці гарантії викладені в угоді між орендарем і орендодавцем. Згідно закону, ніхто не має права порушувати угоди та змінювати правила гри. Утім, кого з чиновників це цікавить зараз? Із приходом до влади у Мукачеві молодої європейської команди реформаторів та після невдалого візиту батька свого сина, у прямому сенсі з руки міського голови на сесії міської ради 23 червня, усупереч угоді, затвердженої міською радою попередніх скликань, та всупереч регламенту роботи міської ради, вноситься питання переоцінки кінотеатру. Його прагнуть прирівняти до супермаркету або торгового центру на кшталт ТРК щодня. Чомусь міський голова, відвідуючи кінотеатр під час вихідних і показу блокбастерів, не бачить, що решту часу кінотеатр пустує. Чомусь міською владою замовчується і те, що кінотеатр є кінопрокатною установою фільмів, які надаються дистриб'юторськими компаніями з відрахуванням тільки певних відсотків за кінопоказ. Крім того, здійснюється спроба під надуманим приводом відключити кінотеатр від водопостачання, аби паралізувати його роботу. 8 вересня у Мукачеві позачергова сесія міської ради. Про що конкретно йтиметься і які питання розглядатимуть, станом на 4 вересня невідомо, навіть депутатам міської ради. Єдине питання – розгляд змін до бюджету. Чи не варто очікувати на позачерговій сесії, яка зазвичай скликається з питань бюджету, або з невідкладних земельних питань, чергових сюрпризів, винесених на голосування з руки міського голови? Цілком імовірно, що можливо очікувати і розгляду питання підняття орендної плати на підставі так званої незалежної експертної оцінки, яку здійснюють під пильним оком міської влади. Тим більше, що це все можуть зробити, як уже стало звичним для міської влади зараз, без винесення рішення на розгляд відповідних комісій та обговорення громадськості. Прагнучи будь-яким способом вичувати орендаря, міську владу навіть не турбує ані майбутнє здорожчання квитка, ані утримання в належному стані пам'ятки архітектури, ані питання сплати податків та наповнення бюджету, ані врешті дотримання законності. Про жителів міста влада дбає щодня з її ж слів. Правда, чомусь часто слова молодої команди розходяться зі справами. Продовження теми раціонального використання коштів та прозорості. Незабаром у Мукачеві має пройти пивний фестиваль у розрекламованому фестивальному містечку. На будівництво будиночків з бюджетом міста свого часу витратили близько 3 мільйонів. Обіцяли, що вони окупляться протягом 2-3 років. Тим часом побудовані із сирих та, м'яко кажучи, неякісних матеріалів, вони не витримали навіть півроку, оскільки їх знову ремонтували вже нещодавно. Ні про яку мобільність цих споруд не може йти і мови, та й чи витримують вони довго, теж питання відкрите. Тим більше, що вони фактично, згідно документів, перебувають на стадії будівництва і досі. Про те, що ховається за святковими прикрасами, далі наші журналісти. Фестиваль «Червоне вино» виходить на європейський рівень. Про новий рівень, як використати невідомо куди кошти громади міста, ми і розповімо. На фестивалі «Червоне вино» 2016 в Мукачеві 40 будиночків для виноробів, 16 для закладів ресторанного бізнесу, 18 для продавців меду, сиру та сувенірів. Такими повідомленнями рясніли ЗМІ наприкінці минулого року. Повідомлення про новий формат фестивалю – дерев'яні будиночки, які змінять його вигляд, та чимало обіцянок. Коштом міста на побудову будинків пішло близько 3 мільйонів гривень, які виділили рішенням сесії міської ради. На будиночки було виділено 3 мільйони гривень. Наскільки мені відомо, з них використано 2 мільйони 700 тисяч або десь біля цієї суми. З самого початку планувалося, що будиночки будуть електрифіковані і будуть мати водопостачання. І вони, основне, що вони мали бути розбірні. Тобто планувалося, що будиночок можна буде розібрати після проведення фестивалю, звільнити територію парка від них
і у випадку можливості чи потреби здавати їх в оренду на інші заходи поза містом. Про те, що будиночки побудовані для фестивалів нестаціонарні, підтверджували і представники влади. Хочу зауважити, що фестивальне містечко не буде тут знаходитися весь час. Після закінчення фестивалю його перевезуть на склад, де воно буде складуватися. А потім на дні міста Мукачева, на День Святого Мартина та на всі інші культурно-масові заходи, які проходять у місті, вони будуть знову викладуватись в тій кількості, яка потребується. Втім, насправді ці будиночки ніякі не мобільні. З місця зрушити їх неможливо. Та й якість їх бажає кращого. Зараз ситуація така, що будиночки стоять, стан їхній досить такий незадовільний, вони не є розбірними, виконані вони як одноразові. Тобто там не передбачено, що вони будуть розбірні і не знати, скільки вони прослужать. Ми вирішили з'ясувати, що ховається за гарними словами про казкове фестивальне містечко. Виявилося те, що є насправді абсолютно не відповідає проекту. Отже, розглянемо один із будиночків – будинок харчовий. Згідно документації, кошторисна вартість такої споруди – майже 58 тисяч гривень. Перевіримо, чи відповідають побудовані споруди написаному. Будувати їх мали з дерева не нижче другого класу. Виявилося, використали для їх зведення мокрі дошки, які вже зараз дали чималі тріщини. Потріскані бруси та дошки на матеріалах підрядники добре зекономили. Робили все поспіхом, адже впередень фестивалю назрівав чималий скандал. Фестиваль у розпалі, а будинків немає. Перевіримо, чи відповідають зазначеним стандартам використані матеріали. Зараз я в руках тримаю збірну схему монтажу будиночка, згідно якої товщина дошки має бути шпонтована 35 мм. Як бачимо, товщина не відповідає на 15 мм. Триматися будиночки мали на спеціально встановлених брусах. Натомість стоять вони на обрізках дошок. Також будиночок має стояти на дерев'яних брусах розміром 120 на 120 мм. Як бачимо, також не відповідає. На кадрах чітко видно, брусів просто нема. Будиночки встановлені на обрізках, ніякого суцільного встелення нема. І чи думав хтось про безпеку, коли встановлювали ці споруди? Навряд. Чітко видно і потріскані дошки поспіхом замальовані фарбою. Наскільки якісна підлога, видно неозброєним оком. А чи довго витримає така іронічно потужна конструкція, здогадатись неважко. Покриття тут є, але не те, про яке написано в плані. Обклеювання стін, згідно проекту, мало бути здійснене оздоблювальною полівінілхлоридною декоративно-оздоблювальною самоклеючою плівкою. Де вона? Очевидно, тільки в планах. Покрівлі мали бути двосхилі з бітуму черепиці. Також на будинках мають бути присутні декоративні накладки та декоративний комен. Як бачимо, вони також відсутні. Всі стики на будиночках мають бути скріплені кріпильними пластинами, як бачимо, вони взагалі відсутні. Також брус має бути розміром 50 на 100, а насправді є 90 на 40. Розмір бруса має бути 50 на 120, фактично є 40 на 120. На жаль, ми не змогли потрапити всередину будиночка для того, аби переконатися в інших неточностях. Інше питання – такі дрібниці, нібито як матеріали для кріплення. На них зекономили чимало. Повністю відсутні і оздоблювальні елементи, які прописані у плані та затверджені кошторисом. Так само, як і інші елементи, на яких хтось добре зекономив. Також будинок має стояти на 5 брусах. Як бачимо, насправді їх є 4. Та окрім того, всі будинки мають бути обладнані дверями та замками. Насправді їх нема. Електричні мережі зачеплені на деревах. Чи відповідають такі речі нормам? Очевидно, мав би бути висновок контролюючих структур. Обшивання каркасу дошками обшивки, улаштування елементів декору, установлення дверних полотен, петлі дверні, замки в різні, замки з ручками – цього всього просто нема. Як і нема – обклеювання стін оздоблювальною полівінілхлоридною декоративно-оздоблювальною самоклеючою плівкою. Всередині мали би бути мийки з нержавіючої сталі з круглими чи прямокутними чашами та кріпленнями, сифонами та змішувачами не побачили, оскільки вхід закритий жалюзі. До речі, їх у проєкті не було зовсім. Тим не менш, на будиночках вони чомусь є. Суттєво зекономили підрядники і на цвяхах, саморізах, кріпильних пластинах. На веранді так само не видно декоративних накладок, каркасних піддонів, натомість дошки, які практично провисають у повітрі. Жолоби з готових елементів, гідроізоляційні бітумні мембрани – це все є. Правда, лише в проєкті. Нагадаємо, сесію міської ради було виділено майже 3 мільйони на зведення фестивального містечка. Ми спробували зв'язатись із одним
підприємців, який нібито займався їх виготовленням. Ось що з того вийшло. Я у нас інформація, що ви були тим підприємцем, який займався виготовленням будиночків, так? Так. У нас цікавить декілька питань, бо є в нас звернення громадськості. Добре, ну чекаємо вас тоді. Пообіцяв зустрітися протягом години. Пізніше переніс зустріч на післяобідній час. Ну а на той час абонент вже поза зоною досяжності. Тобто спілкуватися із журналістами, очевидно, не зміг чи не хотів. І як нам стало відомо, з власних джерел, з 2 800 000, які мав отримати підприємець-підрядник, він отримав менше 2,5 мільйонів. Все інше пішло нібито на знижки та списання через недоліки. Журналістам М-студіо стало відомо і те, що виготовленням дерев'яних конструкцій мав займатися один підприємець, з яким заключили угоду. Насправді ж працювало кілька підприємців, тим більше, що все доводилося робити форсованими темпами. Але повернемося до підприємця, який нібито їх виготовляв. Дивним чином виявляється, що у підрядника трапилася пожежа, під час якої згоріли всі документи, в тому числі і кошториси та розрахунки, за якими робили фестивальне містечко. Тож чи насправді рукописи не горять? До слова, нещодавно на ремонт будиночків знову витратили близько 120 тисяч гривень. І вже незабаром у Мукачеві планують проведення нового фестивалю, на який чекають нібито 60 тисяч відвідувачів. Для порівняння, фестиваль «Червоне вино» відвідало 80 тисяч людей. Організатори кажуть, обидва заходи неприбуткові. Цей фестиваль не створений і взагалі, в принципі, для наповнення бюджету. Ці кошти, що сплачують учасники, вони йдуть на забезпечення самого фестивалю і всі ці продукції для підтримки його. Тобто це не прибуткове. На фестивалях не заробляють. Ну, принаймні в цьому році. У переддень проведення «Червоного вина» оргкомітет затвердив вартість оренди для учасників фестивалю у майбутньому містечку з дерев'яних будиночків. Ціна за оренду будиночків розподілена залежно від типу будиночка у розрахунку на 5 днів. Так, будиночок для продажу сувенірної продукції коштував 3 тисячі гривень, для продажу вина – 5 тисяч гривень і для закладів харчування – 20 тисяч гривень. Про це йшлося у офіційних повідомленнях. І знову ж таки, нам з власних джерел стає відомо, що офіційно за оренду будиночків ніхто не платив. Був створений, так би мовити, фестивальний фонд, куди і перераховували кошти. Звісно, що підприємці не могли платити за оренду будиночків, адже де-юре їх не існує. Вони досі на стадії будівництва, адже на баланс відповідних архітектурних структур їх не передали, оскільки нема актів введення в експлуатацію. Запитали ми і в депутатів міської ради, чи озвучували для них прибутки від «Червоного вина». Ні, ніяких звітів я не бачив. І я, наскільки пам'ятаю, я десь в лютому місяці цікавився цим питанням, але з відкритих джерел я таких цифр не знайшов. Сподіваємось, наведена інформація зацікавить відповідні органи та, можливо, керівництво міста, аби ті, в свою чергу, зробили висновки про якість та використання коштів громади міста. Ми розповіли наразі про один з видів таких споруд, мова про харчовий будиночок. Очевидно, що ця вся викладена нашими журналістами інформація могла б зацікавити відповідні органи. Звісно, що ці будиночки не проходили через тендер «Прозоро», але громадяни мали б знати, на що витрачаються їхні кошти. А мова йде про, так би мовити, зекономлені навіть не десятки тисяч. І на цьому тижні Закарпаття знову опинилося в епіцентрі скандалу. Цього разу стріляли в Солотвині. На події одразу прореагували чиновники та лідери різних рівнів. Але насамперед нагадаємо, що відбувалося. Увечері 30 серпня на Тячівщині виник конфлікт між двома групами чоловіків, який переріс у стрілянину з вогнепальної зброї. На околиці села Нижня Апша на автозаправній станції жителі Мукачева, Мукачівського та Свалявського районів намагалися з'ясувати стосунки з чоловіками з Тячівщини. Спочатку між групою осіб виникла словесна перепалка, яка згодом переросла у бійку. Потім один із місцевих, який стояв неподалік, почав стріляти у приїжджих із пістолета, кулемета у хаотичному порядку. Він випустив понад 20 куль. У результаті четверо гостей Тячівщини віком від 20 до 36 років отримали вогнепальні поранення різного ступеня важкості. Усі вони зараз знаходяться в лікарні під пильною охороною озброєних поліцейських. Після стрілянини близько 20-ї години чотирьох постраждалих, а це жителів Мукачева, Мукачівського та Свалявського районів, доправили до Тячівської районної лікарні. Зараз троє з них перебувають в реанімаційному відділенні, один у травматології. За словами головного лікаря Тячівської районної лікарні, найважчий стан 36-річного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки. Було з хормоном 2 бригади, хірургію, анестезіологію, розвернуто 2 операційні
і по ступеню важкості почалися виконувати ту роботу, яка була. Любі вогнепальні поранення, це вони несуть за собою ризик для життя, для здоров'я кожного пацієнта. І стиг зараз коментувати відносно стану, я думаю, що не будемо. На території області поліція ввела в дію оперативний план. Особи практично всіх учасників конфлікту в Нижній Апші поліція вже встановила. Їх розшукують. Працівниця АЗС повідомила про те, що невідомі особи вчинили стрілянину, після чого втекли. На місце події одразу виїхала слідча оперативна група, очільник закарпатської поліції Степан Довгонь, працівники прокуратури, експерти та інші. За наслідками солотвинських розбірок поліція розпочала кримінальне провадження. Справу розслідує спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. Варто зазначити, що санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Наступного ж дня з'являється резонансна заява губернатора Закарпаття пана Москаля, який причиною стрілянини назвав контрабандні розбірки та заявив про участь у них депутата районної ради від єдиного центру. Одразу після цього заява лідера партійної організації Віктора Балоги, в якій йдеться про виключення з лав партії імовірного учасника стрілянини. Тим часом Тячівська районна організація єдиного центру заперечує участь свого партійця у стрілянині і наголошує, що все, що відбувалось, це було по невиплаті зароблених коштів. Наступного дня у ЗМІ з'являється і заява громадськості Тячівщини. У ній йдеться про те, що причинами конфлікту повинні займатися слідчі та правоохоронні органи. Йдеться і про озвучені різні версії двох головних коментаторів, які розтиражували в ЗМІ. У заяві громадськості йдеться про наступне, цитую, «Жодним слідством не встановлено, хто із якої поліцили перебував серед учасників тієї трагічної стрілянини. І якщо конкретніше, аби звинуватити когось у злочинних діях, потрібно принаймні мати достовірні факти». Нагадаємо, напередодні місцевих виборів списки кандидатів у районні депутати від єдиного центру ухвалювали на відповідних конференціях. І з цього ніхто жодних таємниць не робив. Без погодження лідера партії ніхто депутатом стати не міг. Тож, виявляється, дуже цікавить громаду Тячівщини інформація про позбавлення членства партії. Якщо такі випадки є, то вони просять, що ця інформація мусить бути оприлюднена. Громадськість, як ідеться в тексті заяви, обурена подібними текстовими баталіями, які часто розгортаються тільки в соціальних мережах. Також підписанти вимагають і від голови облдержадміністрації, і від лідера єдиного центру не спекулювати на цій темі, роблячи безпідставні звинувачення та вводячи громадськість у оману. Після тривалого затишшя знову дає за себе знати Міжгірський центр юного натураліста. Нагадаю, директор закладу заявила про наміри зняти її з посади теперішнім очільником освіти Міжгірщини. А станцію юного натураліста невдовзі закрити та віддати під комерційну діяльність. Днями керівника таки звільнили, а на інвентаризацію та передачу закладу зігнали піввідділу освіти Міжгірщини. Деталі у сюжеті. Станція юних натуралістів 2 вересня дітей на навчання прийняти не могла. Заклад штурмував відділ освіти Міжгірщини на чолі зі своїм керівником. Я прошу доступу в приміщення. Річ в тому, що, за словами Надії Олексієнко, того самого очільника, теперішній директор СЮНу звільнена 1 вересня, а тому до закладу прийшла комісія для передачі приміщення новому директору. Чому позбавили посади теперішнього – таємниця. Так як я начальник відділу освіти, кадрові питання – це питання в межах моєї компетенції, розумієте? Так як я не називаю заробітної плати, так я і не буду вказувати статті, по яких звільнені працівники. Згодом нам вдалося вияснити, що директора нібито не було на місці у робочий час, що і стало причиною звільнення. Не знаю на основі чого, бо я не маю ніяких підтверджуючих, абсолютно ніяких на руках підтверджуючих документів. Навіть акту, що вони проводили якусь перевірку, навіть догану, яку вони мені оголосили, я не маю її на руках. Я не маю актів про перевірку, що мене немає на робочому місці, жодного. Це все було сфабриковано і зроблено у відділі освіти без участі мене. Взагалі мене не повідомили навіть ні письмово, ні усно, щоб я з'явилася для дачі якихось пояснень. Пані Світлана з причинами свого звільнення не згодна. І вона не одна. За її словами, персонал, що її підтримував, також у зоні ризику на звільнення. І мені озвучили Надія Степанівна, щоб я написала пояснення за те, що мене 31 числа не було по поважній причині і по заяві, по сімейним обставинам на роботі. А взагалі, окрім відстоювання інтересів власних та колективних, директор не прагне проводити інвентаризацію
ще з однієї причини. Колись у приміщенні станції проживала теперішній керівник відділу освіти Надія Олексієнко. І за словами пані Світлани, під час свого переїзду та забрала меблі, відповідати тепер за які директор не хоче. До речі, дозвіл на проживання пані Надії у приміщенні станції, за її словами, видав колишній керівник освіти Міжгірщини, правда, де підтверджуючи документи, невідомо. Я не знаю вже, де ці документи, я фактично не маю вже нічого абсолютно на руках. Взяти штурмом станцію юних натуралістів не вдалося, принаймні цього разу. Директор каже, разом із працівниками невдовзі пікетуватиме ОРДА і виступатиме проти свавілля чиновників. Закінчилося протистояння пізно ввечері із закінченням робочого дня. Що станцію юних натуралістів у Міжгір'ї вдасться відстояти – усе, що сподівається колектив. Не менш скандальним залишається питання фінансування ПТУ Мукачеві. У кращих зразках Радянського Союзу місцевих чиновників впливом обласних намагаються притягти до відповідальності та змусити виконувати закон. Протягом тижня з'являються дві протилежні інформації. Облдержадміністрація публікує, що Мукачівський міськрайонний суд, розглянувши адміністративний позов Державного навчального закладу професійно-технічної освіти Мукачева, визнав бездіяльність Мукачівської міськради і зобов'язав її прийняти новий бюджет на поточний рік із врахуванням фінансування цього навчального закладу в повному обсязі. Таке фінансування передбачає бюджетний кодекс та закон про державний бюджет. Мукачівська міськрада подала апеляцію, яку 1.09 розглядав Львівський апеляційний адміністративний суд. Своїм рішенням судова колегія відхилила апеляційну заяву Мукачівської міської ради і залишила в силі постанову Мукачівського міськрайонного суду. Тим часом Мукачівська міська рада публікує наступне. Суд задовільнив адмінпозов Мукачівської міської ради про закриття провадження в справі ПТУ. Рішення було прийнято 2 вересня Мукачівським міськрайонним судом Закарпатської області. Позов органу місцевого самоврядування був обґрунтований тим, що Мукачівська міська рада виконала частину постанови Львівського апеляційного адміністративного суду в повному обсязі та установлені терміни. Втім, виконавча служба нібито за вказівкою губернатора проігнорувала інформування відповідних органів. Одним словом, пани лаються, а в холопів чуби тріщать. Шкода тільки, що в той момент, коли розпочиналося це політичне протистояння, заручниками якого стали викладачі та студенти ПТУ, про людей чомусь не думав ніхто. Апеляційну заяву Мукачівської міської ради відхилили і залишили у силі постанову Мукачівського міськрайонного суду від 27 травня 2016 року. Таке рішення прийняла 1 вересня судова колегія Львівського апеляційного адміністративного суду. Мукачівська міськрада програла черговий суд у справі фінансування профтехосвіти. 27 травня Мукачівський міськрайонний суд, розглянувши адміністративний позов одного з навчальних закладів міста, визнав бездіяльність міськради і зобов'язав її прийняти новий бюджет із врахуванням фінансування цього ТНЗ у повному обсязі, що передбачено бюджетним кодексом та законом про державний бюджет. Я вважаю, що міська влада все-таки спекулювала цим питанням. Для того поставили міського голову, в першу чергу, як гаранта прав людей, депутатів, для того, щоб ми захищали мешканців нашого міста і району. Питання профтехосвіти – це стало питанням конфлікту між очільником обласної адміністрації і мером. Тобто на цьому питанні вони проводять якусь своє протистояння. В кінці кінців страждають тільки прості люди, тому що зараз, я рахую, треба йти на якісь компроміси, на якісь уступки, але заради того, щоб громада міста отримувала реальний результат, а не проводити якийсь політичний піар на цих питаннях. При прийнятті бюджету 2016 року було записано в бюджетному кодексі, що фінансування професійно-технічно-навчальних закладів повинно фінансуватися з міського бюджету. В принципі, всі міста по Україні, більшість міст закони виконують, і вони почали фінансувати. Мукачівська міська рада відмовилась фінансувати з початку року професійно-технічні навчальні заклади і перевела цю проблему в політичну площину боротьби зі своїми політичними опонентами. Нагадаємо, що з початку року місто відмовилося фінансувати 3 професійно-технічні заклади. У результаті близько 500 чоловік персоналу та 2000 учнів залишилося без зарплат і стипендій. Варто додати, що на Закарпатті 16 професійно-технічних навчальних закладів, із них 9 – у містах обласного підпорядкування – Ужгороді, Мукачеві, Хусті і Берегові. Але проблеми із фінансуванням виникли тільки у Мукачеві. Це перейшло вже в площину
політичну, політичну. І це просто відбувалась боротьба між двома політичними опонентами. Тим часом, поки у Берегові та інших містах студенти та викладачі профтехзакладів отримують зарплату та стипендії, у Мукачеві протестують. Фактично в заручниках опинились прості люди, викладачі та студенти, які по декілька місяців не отримували зарплату та стипендію. Виявляється, тільки у Мукачеві виникла проблема із фінансуванням закладів профтехосвіти, що призвело до соціальної напруги, а потім і до хвилі обурень. Працівники та студенти цих установ кілька разів перекривали дорогу державного значення, протестували у центральній частині міста, пікетували ратушу. 4-5 місяців люди жили без зарплати, без стипендії. Ми знаємо, що ці працівники вони не отримують якісь баснословні зарплати. Вони всі беруть кредити на якісь на придбання побутової техніки чи на вирішення проблем. І 3-5 місяців для них це було просто фінансовою катастрофою. Вони залізли в ще більші борги. Ми це мали не чекати, коли там хтось чи губернатор це вирішив, чи у державі зміниться законодавство. Ми мали цю тему закривати. А якщо держава дійсно зобов'язана повернути ці гроші, вона поверне з часом. В місті перевикладання 100 мільйонів гривень бюджету. Ми собі абсолютно спокійно можемо це дозволити. Тому думаю, що це все-таки це ситуація, яка виникла, це недопрацювання міської влади. Закарпатська ОДА замість того могла відстоювати інтереси освітян, кажуть юристи, адже мало на це повне право. Тут є принципова відмінність від тої справи, яка була минулий раз в цьому ж суді, де обласна державна адміністрація судилася з Мукачевською ж міською радою по бюджетникам по ПТУ. Там, якраз там, обласна державна адміністрація могла піднімати питання, тому що в бюджетному кодексі прямо передбачено відповідне повноваження обласної державної адміністрації контролювати стан складання, виконання бюджетів і так далі. Тобто там була пряма норма закону, яка дозволяла їм втручатися. Незважаючи на бажання платити, міська влада таки виділила на потреби профтехосвіти 20 мільйонів гривень. Наскільки мені відомо, треба було 49 мільйонів на профтехосвіту. Наш депутат Вікторія Линнік підіймала це питання, питалася. Вони сказали, що профтехосвіта сама запросила таку суму, тобто вони сказали, що 20 мільйонів достатньо. Стосовно, там вже є рішення апеляційного суду стосовно цього всього. Мені просто невідомо, чи дійсно достатньо цих 20 мільйонів чи ні. І тут ми вже маємо очікувати від керівництва профтехучилища якихось кроків. Якщо їм цих грошей вистачає, то якби тут питання зняти. Але я так думаю, що цих грошей не буде вистачати. Вони мусять звертатися і говорити, які суми. Ми їх маємо закривати в будь-якому випадку. Хочемо ми цього чи ні, тому що це люди, це зарплати, це знову ж таки стипендії і так далі. Там є малозабезпечені діти. Діти доїжджають з районів, платять за маршрутки величезні кошти. Для них ці гроші є принципові. Власна державна адміністрація подавала на міську раду позови численні до суду щодо невиконання законів України. Врешті-решт, в червні місяці Львівським апеляційним судом було дано остаточне рішення, що міська рада зобов'язана профінансувати професійно-технічні навчальні заклади в повному обсязі. Після цього рішення 7 липня на сесії Качівської міської ради були внесені зміни до бюджету і за рахунок перевиконання міського бюджету було виділено 20 мільйонів 200 тисяч на фінансування професійно-технічних навчальних закладів міста Мукачева. Поки триває судова тяганина, працівники закладів профтехосвіти перебувають у підвішеному стані, адже за підрахунками обласної ради за рік 16 професійно-технічним навчальним закладам області для повного фінансування потрібно 160 мільйонів гривень. Якщо міста обласного підпорядкування не зможуть надалі виділити потрібні кошти, обласний бюджет такий фінансовий тягар не покриє у повному обсязі. А це означатиме не що інше, як закриття установ, дітей без освіти та відсутність кадрів. Як я бачу вирішення цієї проблеми, дивіться, профтехосвіту ми мусимо профінансувати в будь-якому випадку. Тому що так передбачено бюджетом і так передбачено законом. Виход з цієї ситуації такий, що поступово треба провести роботи і взяти всі заклади профтехосвіти на баланс міської ради, тому що зараз вони рахуються державними, і провести реорганізацію даних закладів, тобто зробити їх ефективними, зробити профільними, зробити так, щоб вони випускали спеціалістів. І в жодному разі не можна ліквідувати профтехосвіту, тому що то є
великий шматок освіти в загальному. Тож, аби у Мукачеві профінансували профтехосвіту, згідно закону, довелось залучати суди чи не всіх рівнів. Активісти кажуть, при такому перевиконанні бюджету, як це заявляють у міській раді, коли місцеві бюджети отримали реальні надходження, фінансування професійної освіти через суди, принаймні, неправильно. Адже постраждали у першу чергу діти та працівники. Виправдання таким вчинкам, кажуть, знайти важко. Можливо, чиновникам варто задуматися про такі свої кроки. І в продовження теми освіти. 1 вересня майже 18 тисяч закарпатських першокласників та понад 10 тисяч одинадцятикласників вже сіли за свої парти. Перший дзвінок пролунав у всіх навчальних закладах краю. Це майже 7 сотень шкіл, де здобувають освіту більше 157 тисяч учнів. Протягом останніх 5 років кількість першокласників і випускників в області залишається стабільною. Натомість спостерігається значний відтік педагогічних кадрів. Вчителі просто не повертаються до школи після відпустки, а йдуть на роботу за кордон. Це, як стверджує керівник закарпатської освіти, наслідок низької оплати праці та загалом скрутного економічного становища в державі. Навіть з урахуванням травневого підвищення середня заробітна плата у світі далека від середньої по промисловості. У червні вона склала 4700 гривень. Спостерігається негативна тенденція і в дошкільній освіті. Всього охоплено нею 74% дітей віком від 3 до 5 років. Малюки в садках замість повноцінних місць і нормального харчування отримують нові підходи у вихованні. При дефіциті місць у дитсадках в Україні в 20 тисяч за перше півріччя введено трохи більше тисячі. Також маємо негативні тенденції у сфері вищої освіти. Незважаючи на велику кількість вузів, якість освіти залишається низькою. Причина – застаріла матеріальна база, низькі зарплати викладачів та високий рівень корупції. Руйнується і система професійної освіти, необхідна для сучасного ринку праці та має вона велике соціальне значення. Навіть попри невдалий старт і 5% дефіцит освітнього бюджету, Кабмін пообіцяв закрити цю прогалину, виділивши близько 10 мільярдів додаткових коштів для освітян уже в наступному році. В Україні вже об'єдналися понад 1180 територіальних громад, а от Закарпаття – єдина область, де поки що з цим проблеми. Аби вирішити основні з них, в Ужгороді організували круглий стіл за участі посадовців, народних обранців та представників різних громадських організацій, наближених до реформи децентралізації. Питання важливі, поза як утворення об'єднаних спільнот – пріоритет держави, який принесе чимало дивідендів потенційним громадам. Менеджмент публічному – це вчасно приймати потрібні рішення і відповідати за них. Потім, де швидше працює зворотній зв'язок, тобто відповідальність за те, що ти прийняв рішення. І третя позиція – це чисто ментальність. Чому в першу чергу асфальтують дороги на дальніх присілках? Да тому що там люди ще не вірять, а тут люди вже свої. Це ж робота на електорат. Спеціалісти не беруться називати причини, чому Закарпаття досі не спромоглося затвердити перспективний план утворення громад, але чітко називають ті наслідки, які пов'язані з цим зволіканням. Це і виключення із процесу реформ, і втрата державного фінансування. Буде припинений процес реалізації закону про добровільне об'єднання, тому що такі громади, по суті, не отримують відповідних преференцій, які забезпечуються законодавством. Це, зокрема, прямі міжбюджетні стосунки із державним бюджетом. А також є різні субвенції в підтримку об'єднаних територіальних громад, які виділяються із державного бюджету. В цьому році, зокрема, було виділено 1 мільярд гривень. Тільки за минулий рік Закарпаття вже втратило понад 150 мільйонів гривень, а без плану область може втратити вдвічі більше. Додам, що розгляд перспективного плану вже виносили на порядок денний обласної ради минулого року. Втім, тодішній склад депутатів його не погодив. За словами голови обласної ради, теперішній депутатський корпус відповідальніше підійде до голосування. От чи приймуть рішення, покаже вже найближча сесія. Тим часом активісти об'єднання на місцевих рівнях звинувачують у всьому чиновників з обласної адміністрації та райдержадміністрації, які нібито свідомо гальмують процеси об'єднання. Далі про кілька позитивних прикладів, коли громади свідомо беруться за роботу та дбають про благоустрій населених пунктів. Наступна добірка з кількох районів області, де і міста, і села прагнуть покращити умови для своїх співгромадян. Нещодавно самотужки привести до ладу своє рідне село вирішили жителі Великої Добрині. На дорогах, які ніколи не бачили нормального покриття, нарешті з'явився асфальт. Частково фінансування надійшло з Угорщини, решту збирали самі селяни. Із технікою теж затримок не було. До робіт долучилися майже усі великодобринці. Добрині дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт. Ніяких дорожників не запрошували. І то така, то заразлива ідея пішла.
Почали в одну вулицю і зацікавили інших. І вони почали вже збиратися так і от так пішло. Ідею привести до ладу місцеві дороги селяни підтримали одноголосно. Кажуть, хотіли, аби їхнє село, яке знаходиться зовсім поруч із кордоном, виглядало дійсно по-європейськи. Цікаво, що на один квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень, тоді як державні підрядні організації на один метр квадратний витрачають більше 500. Місто Хуст. Тут над покращенням інфраструктури і привабливості працюють уже котрий рік поспіль. Наразі ж реконструювали центральну частину міста і відновили дорожнє покриття багатьох вулиць. Однак і на цьому не поставили крапку. Якщо брати більш детально питання розвитку міста, то я в першу чергу маю наголосити те, що ми провели реконструкцію центральної частини. Це проєкт перший, який починався від вулиці, скажімо, Карпатської Січі. І сама центральна частина складалася із двох частин. Це вся територія Майдану Незалежності в сторону вулиці Пушкіна і, відповідно, напрямок до вулиці Свободи. Тячів. Після об'єднання з'явилося більше коштів для благоустрою населених пунктів, що входять до складу громади. Передусім взялися за освітлення вулиць. Ми зробили освітлення одного з нових мікрорайонів міста Тячева, де є більше 10 вулиць. Ми його закінчили вже в цьому році, ми його почали в травні місяці. Він закінчений і зданий експлуатацією. На сьогоднішній момент проводиться освітлення центральних вулиць, центральної вулиці і деяких бічних в селі Лази, в якому ніколи не було вуличного освітлення. Це перший раз, відколи Україна існує держава. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок, то тут враховують усі можливі негаразди. Наприклад, із водопроводом, аби потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Якщо ми робимо ремонт доріг в місті Тячеві, де є відповідні водопроводи і водовідвід, господарська каналізація, обов'язково перед тим, не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю. На сьогоднішній момент в місті Тячеві ми практично поміняли 90% водопроводу, який повністю замінений на пластмасу. Це вже більше року, як ми закінчили ці проекти. Також готується проект із повної реконструкції мікрорайону Вайде. Так звана алея парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон буде з'єднаний із спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. Щодо Мукачівського району, то тут варто говорити про села Іванівці, Клячаново та Старе Давидково, котрі об'єднані Івановацькою сільською радою. Перше, що вражає – це дорога. Від повороту з траси і до самого Клячанова вона практично ідеальна. Ремонт дороги між двома селами, яка сполучає Клячаново і Іванівці, доходить до завершення. Усі вулиці у селах освітлені. Рівна, гарно зроблена. Тут майже дороги й не було. Вершаві ж після численних звернень, прохань, заяв містян нарешті відновлюють каналізаційну систему. Тепер там працює спец техніка і фахівці, що монтують каналізаційні колектори та прокладають нові труби. Два роки по тому ми вже виконали цю роботу на ділянці 350 метрів від центрального колектора і дійшли до розвилки на вулиці Залізничній і провулку між вулицею Конституції. Зараз на прохання жильців ми посприяли тому, щоб знову ці роботи відновилися і продовжили роботу по будівництву фекальної каналізації довжиною 180 метрів. Для повного завершення монтажу нової лінії водовідведення знадобиться ще кілька тижнів. Роботи з реконструкції комунікаційних мереж триватимуть і надалі, обіцяють у міській раді. Адже Вершаві ця проблема актуальна не на одній вулиці. Так чи інакше, у містах і селах Закарпаття проводять роботи. Після того, як зроблені перші кроки до децентралізації і збільшення місцевих бюджетів, з'явилася можливість покращити благоустрій громад. Активну участь у цьому процесі беруть і села. Очевидно, навчитися від них можуть і окремі міста. Головне – хотіти змін. Взялися за капітальні ремонти доріг в обласному центрі. Хто від цього виграє, а в кого є претензії до підрядників, розкаже Мар'яна Мартин. Новий асфальт, водостічна система, тротуари. В Ужгороді триває капремонт вулиці Підгірної. Ремонтні роботи розпочали майже 10 днів тому. В процесі виявилось, заміни потребує і система водовідведення. Тож, аби не ремонтувати або як, довелось продовжити терміни виконання. В процесі цих робіт у нас ще виникли деякі питання щодо заміни певних комунікацій, які ми до цього, коли
проходили роботи по підготовці проєктів, їх не врахували, тому що ми їх просто не бачили. А зараз у нас проходять заміни мережі водопостачання, водовідведення. Також проводяться консультації з Обленерго, Облгазом з метою якісного проведення цих капітальних ремонтів. Іншого шляху я не бачу. Працівники водоканалу кажуть, краще зробити один раз та й надійно, довше прослужить. Адже хто знає, коли труби, які були встановлені ще за часи Австро-Угорщини, дадуть тріщини. Відбувається перевірка домових водів, води домові старенькі, вони покладені в 30-х роках, свинцові труби, відбувається їх заміна повністю на пластикові із заміною запірної арматури. Якщо цього не робити, відбуваються прориви і асфальт псується, ми приходимо, купаємо і ліквідовуємо аварійні витоки. Та от Ужгород цим не угодиш, особливо тим, хто за кермом. Адже через такі ремонтні роботи в місті щодня на одній з основних розв'язок міста кілометрові затори. Містяни кажуть, дивує, чому так довго ремонтують. Ну, по-перше, не треба було перекривати повністю вулицю, хоча б зробити як односторонню. Що стосується терміну робіт, міський голова каже, планують закінчити вже за днів 10. Та не тільки на Підгірній перекрито рух транспорту. Така ж ситуація і по вулиці Перемоги. Вже котрий день поспіль працюють над облаштуванням тротуарів, а за кілька днів розпочнуть і капремонт дороги. Це ділянки дороги із відновленням асфальтового покриття і також з відновленням тротуарного покриття. І бачимо, що зараз проводяться вже активні роботи, завершиться укладання бруківки і після цього буде проведений капітальний ремонт дорожнього покриття, саме нове асфальтове покриття. Ця вулиця несе досить велике навантаження, тут знаходиться і клініка обласна імені Новака, і ми також переживаємо, щоб якомога швидше, але нас в першу чергу цікавить якість виконання робіт, щоб ми швидкістю не зіпсували якість. По вулиці розміщені дві лікарні, де часто довозять хворих. Богдан Андріїв каже, заважати функціонуванню закладів ремонтні роботи не будуть. Та й це не єдина вулиця, яку наразі ремонтують в Ужгороді. В процесі Сидоряка, Жатковича, в планах і капремонт вулиці Закарпатської. На сьогодні в Ужгороді передбачено близько 80 мільйонів на поточні та капітальні ремонти доріг, 36 мільйонів капремонти, 18 на внутрішні квартальні вулиці. Ремонтуватимуть тротуари та здійснять заміну водовідведення. Гроші виділені з коштів, зібраних із податків та зборів громадян. Близько 6 мільйонів – держсубвенція. Ужгородці переконані, дороги – обличчя міста та мають і свої власні побажання щодо облагородження обласного центру. Побажання тільки, щоб взагалі вони відповідали потрібному рівню, це по-перше. А по-друге, щоб робилися не так, щоб кожні 3 місяці їх треба робити. Звичайно, треба приймати принципове рішення. Треба робити ділянками, але робити раз і надовго. Щоб все-таки площа Петефів освободили трошки від тих машин. Я от свою молодість, я пам'ятаю площу Петефі, вона була у нас, ну тоді вона називалась площадь Воз'єднання. От, там цей скверик був дуже красивий. Я вчилася в 9-й школі, і ми постійно були в тому скверику на перервах і постійно не було такого руху. Наразі в мерії обговорюється питання реконструкції площі Кирпи. Тут планують розширити проїжджу частину. Далі ж в планах реконструкція вулиці Анкудінова під транспортним мостом. Наразі проекти по обидвох вулицях вже готові і незабаром будуть втілені у життя. З початком року закарпатці сплатили понад майже 3 мільярдів гривень податків та зборів. У головному управлінні ДФС у Закарпатській області інформують, протягом січня-серпня цього року до зведеного бюджету надійшло на 700 мільйонів гривень більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Варто зазначити, що зі сплачених податків та зборів державного бюджету надійшло понад 1 мільярд гривень, а до місцевих бюджетів – майже 2 мільярди. А населення з 1 вересня отримали очікуваний сюрприз – зростання ціни на електроенергію. Це вже четвертий з 5 етап підвищення ціни і вдруге тільки за цей рік. Наскільки зросте вартість електрики? Що при цьому рекомендують в ПАТ «Закарпаттяобленерго» і як реагує на таку перспективу населення, розкаже Тетяна Легеза. Пані Тетяна виховує дитину сама. Жінка каже, субсидію не отримує, оскільки за державними мірками її заробітна плата для цього завелика. Живе у багатоквартирному будинку і при цьому 50% бюджету витрачає на оплату комунальних послуг. Взагалі-то то фактично десь 50% в мене з'їдає, тому що в мене опалення електричне, тому воно буде з'їдати взимку взагалі. Плюс дитина маленька, тому я змушена тримати нормальну температуру в житлі. Так що подітися мені не буде куди. Звістка про чергове підвищення ціни за електроенергію жінку неабияк засмутила. Це вже четвертий з 5 етапів зростання тарифу.
Перші три етапи вже відбулися у березні та вересні минулого року та у березні цього. Перший блок тарифів зросте на 25%, другий блок тарифу на 30% і третій блок тарифу на 5%. Мінімальний блок з 57 копійок до 71,4 копійки. Другий блок зросте до гривні 29 і третій блок до гривні 64. Принцип оплати залежить від кількості використаних кіловат за місяць і враховується за відповідними блоками. Перший блок для міського населення складає до 100 кіловат, для населення, яке мешкає в селі, в сільській місцевості, до 150 кіловат. Другий блок, відповідно, для міста від 100 до 600 кіловат, для сільської місцевості від 150 до 600 кіловат. І все, що понад 600 кВт споживання – це третій блок. Пані Тетяна від такої тарифної перспективи не у захваті. Якщо в зимовий період після другого етапу зростання ціни на електроенергію вона сплачувала мінімум 500 гривень, то скільки доведеться платити зараз, навіть не уявляє. Ви знаєте, у мене таке враження, що наша держава випробовує нас на виживання. Чим буде нас менше, я так розумію, що комусь стане краще, тільки невідомо кому. Інші ужгородці кажуть, навіть за старими тарифами ледь вистачало грошей, аби оплатити рахунки за світло. Якою може бути ставлення, коли роботи немає? Та й субсидії, то я не формально, нам не виходить. І так тяжко нам, а крім того, ще додається. Я старався, виплачу вже як є, все одно, щоб не затримувати, тому що не оплатиш за місяць, а потім вже за два місяці, та ще хуже. Я не хочу про себе думати. Нормально ставилося, енергія має бути дорога. Це ж ми правильно заробляли. А так все нормально. Нам мусить подорожати. На всьому світі дорога. І електроенергія, і газ. Все нормально. Ще ж ми заробляли. Щоб ми могли платити за себе без того приниження субсидіально. Ну не знаю, що як буде. Я за газ розрахувалася лише в червні. А тепер не знаю, як буде. Я так живу за принципом Скарлетт О'Хар. Про це я подумаю завтра. І проблеми буду вирішувати по мірі надходження. За новими тарифами абоненти будуть платити за електроенергію вже у жовтні. Однак у ПАТ «Закарпаття Обленерго» радять, задля економії коштів встановити двотарифні лічильники. Такий пристрій у нічний час дозволяє сплачувати тариф тільки за 50-відсотковою вартістю. Двотарифний лічильник дає можливість запрограмувати його на два тарифи. І це дає змогу споживачам економити на нічному тарифі, який з 11 до 7 години ранку нарахування по ньому йде на 50% дешевше. Коштує цей лічильник 2000 гривень. Встановлюють його безкоштовно. Нагадаємо, вже останній п'ятий етап підвищення тарифу за електроенергію населенню слід очікувати вже в березні наступного року. І більше половини українців замислюються над виїздом за кордон. Про це свідчать дані опитування. Станом на липень 65% респондентів зізнали, що готові виїхати з України. З них 20% хотіли б виїхати на постійне місце проживання, 8% – тимчасово, поки ситуація в Україні не стабілізується. А 37% хочуть виїхати, але не мають такої можливості. Для порівняння, в серпні 2014-го про такий намір заявляли значно менше – 42% респондентів. Водночас менше третини українців мають твердий намір залишатись в Україні. І ще трохи статистики. Більше половини зарплати українці витрачають на їжу і тільки 1% на відпочинок. 53% коштів українців витрачають на продукти харчування. Така невтішна статистика від Держстату України. Тож Україна продовжує лідирувати в антирейтингу європейських країн, жителі яких працюють заради їжі і аби прогодувати свою родину. Водночас тільки 1% грошей українці витрачають і на освіту, 1,5% – на культуру і відпочинок та менше 6% – на одяг та взуття. І на сам кінець випуску Закарпаття здавна славилося вирощуванням фруктів. Ближче до осені в закарпатських садах розпочався сезон дозрівання яблук. Про різноманіття сортів, догляд за деревами, користь від наших фруктів та перспективи в цьому напрямку розкажуть наші журналісти. Голден – один із елітних сортів яблук, який користується популярністю у всьому світі, вирощують на Закарпатті. Садівництво – один із напрямів діяльності сільськогосподарського підприємства «Клячанівське». Окрім цих сортів вирощують ще й айдарет, самарет, пінового і гала. З одного дерева, висота якого досягає 4 метрів, збирають урожай у середньому до 100 кілограмів. Загалом із саду близько 200 тонн. В середньому ми отримали 20 тонн з гектара. До цього часу це не межа. Ми домагаємося, щоб добитися не менше 50 тонн з гектара і проводимо відповідно для цього
вже з осені ми підживляємо фосфорно-калійними добривами сад, потім весною додаємо азотні добрива і, ну, відповідно, захист від захворювань і від шкідників. Для збору урожаю яблук задіють до 10 чоловік, для обрізки дерев – 5. Оприскування проводить один механізатор. Реалізують продукцію за домовленістю гуртовикам в основному в Україні. Собівартість складає близько 2 гривень за кілограм, а оптова ціна – від 5 до 8 гривень, залежно від сорту яблук. Якщо урожай не менше 20-30 тонн, то воно є прибуткове. І для Закарпаття це одна, так би сказати, з культур. Яблуко завжди було на Закарпатті поширено, бо воно, відповідно, кожній людині необхідно є рекомендації лікарі, що хоча б 2 яблучка необхідно вечором кожній людині з'їсти кожен день. Це для покращення здоров'я. Вирощують яблука і в селі Лалово. Тут, окрім сорту Голден, ростуть ще інші. Загальна площа цього саду 74 гектари. З 1 гектара планово плануємо зібрати орієнтовно 25-30 тонн. Це урожай, тобто, а якщо будемо на наступні роки більш інтенсивніше працювати з обрізкою, з добривами, то плануємо вийти ще на збільшення об'єму плодоношення дерев. Аби зібрати хороший врожай, потрібні також і сприятливі погодні умови. Саме основна проблема для садівників – це погодні умови, да, погодні фактори, які впливають. Весною була загроза приморозків, але нас оминуло. Також є загроза граду. Самі бачили, знаєте, що по Мукачівському району пройшов великий град, нас оминуло, слава Богу. І засуха. Засуха минулого року за рахунок того, що була засуха, був менший урожай. Смачні закарпатські яблука – саме той продукт, який називають джерелом вітамінів та здоров'я. Медики запевняють, якщо їсти щодня хоча б по одному яблуку, можна забути дорогу до лікарів. А ще корисніше, якщо ці фрукти вирощені саме на закарпатській землі. Закарпатські фрукти, як і будь-які фрукти, є збагачені великою кількістю вітамінів і мікроелементів. І знову ж таки, я повторюся з тим, що вони для нас є найкращими, тому що при транспортуванні ми втрачаємо і вітаміни, і мікроелементи, і при обробці, і при хімічній, і взагалі при часу доставки ми втрачаємо це все. А коли вони є тут і зараз, і вони свіжі, тоді вони мають той максимум, і вони можуть дати ту максимальну користь, яка може бути від овочів і фруктів. Агрономи ж кажуть, Закарпаття – один із найкращих регіонів для садівництва. До того ж, у нашому краї яблука дозрівають на 2 тижні раніше, ніж у інших регіонах, а це дає перевагу на ринку. Одні з найкращих тут в регіон нашої території для вирощування взагалі майже всього набору плодових культур. Або кісточкових, або зерняткових. Винограду теж. Це один з найкращих і маємо перевагу перед нашими українськими колегами, садівниками, тим, що у нас дозріває раніше, на 2 тижні. І як підрахували представники асоціації «Укрсадпром», можливості українського садівництва, зокрема перспективи експорту фруктів, ягід і горіхів, чималі. Лише власним виробництвом яблук Україна повністю покриває імпортну потребу у них для основних країн-споживачів. Навіть те промислове виробництво, яке є наразі, має широкі експортні можливості. Хоча наша країна і не належить до провідних постачальників яблук, пропонує їх на світовому ринку за ціною, що є однією із найнижчих у порівнянні з головними країнами-експортерами. Закарпаття, як показують садівники, має усі можливості для гарних перспектив у цьому напрямку. Тож будьте здоровими. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. В студії працювала Вікторія Росул. Залишайтеся з М-студіо, будьте проінформованими. Я нагадаю, у нас працює телефон довіри 067 311 72 77. Електронна адреса, за якою ви можете повідомити про ті чи інші питання, про які б мали знати інші. І заглядайте на наш сайт mstudio.net.ua. На цьому я прощаюся з вами. Бережіть себе і нехай все буде добре.